Як обирає президента Хмельниччина? Це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Долучайтеся телефоном або через Фейсбук. Спілкуємось нині із доктором історичних наук, професором, доцентом Національної академії Державної прикордонної служби Миколою Кабачинським та головою... головою громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» та співголовою в Раді реформ Хмельниччини Альоною Березою. Добрий вечір. Добрий вечір. А сьогодні впродовж дня Альона працювала в якості журналістки. У першому ранковому пості на вашій сторінці у Фейсбук вказали інформацію з дільниці у Хмельницькому професійному ліцеї номер 8. Це одна із найбільших дільниць, і судячи із посту, все там починалося спокійно. Так. Можливо, озвучите цифри, ви конкретизували? Так, в загальному все спокійно. Засідання розпочалося рівно, коли воно мало розпочинатися. В принципі, не було ніякого поспіху. От якщо навіть порівняти перший тур і другий тур, тобто комісія, вона змінилася. Лише три людини залишилося з попереднього складу, всі інші були нові. І вони так щепетільно підходили до процесу, і така відповідальна голова. І дійсно було видно, що людина прочитала закон, тому що от особисто я переймалася взагалі з приводу професійності, тому що перед першим туром ми мали навчання, хоча б якась частина членів ДВК проходила професійні навчання, а зараз такого не було, і ми вже, в принципі, чим могли, тим допомагали і консультували якось в приватних таких якихось моментах, або радили дивитися, от фільми в нас були, тому виходили з цього такої ситуації, як могли. Нічого несподіваного для себе не відзначили от на дільниці? Ну, єдине, що мені так цікаво було, що в нас збільшилася кількість в списку виборців людей, але я саме ще... на цій дільниці? Так, саме на цій дільниці, в районі там близько 30 людей, трошечки менше. Різниця між першим і другим туром. Тому особисто для себе я поставила задачу все ж таки дізнатися, з чим це зв'язано. Я знаю, що були випадки такі, що не було людей в списку, якраз коли перший тур був, я якраз перебувала, і навіть одна жінка проходила із сином, і їх не було в списках, ну це двоє людей. Ну я можу там до 10 людей уявити, а от чому стільки людей додалося, я на зараз не можу якби надати відповідь, але я обов'язково поцікавлюся. Стосовно решти роботи членів ДВК, особливих запитань не було? Так, мені сподобалося, що вони розподілились не настільки столів, наскільки було попередньому, тому що минулого разу всі бюлетені були роздані попарно по двом членам ДВК, і навіть не залишилося тих, хто мав йти з переносною скринькою. А відповідно до законодавства ці люди мають бути окремі, тобто їх потрібно було зарезервувати спочатку. На сьогодні такого вже не було, і в нас тільки працювало 4 столи, а не 6, тобто велика різниця, якби. І тому, в принципі, процес такий. І от я, коли сама голосувала, то я зафіксувала те, що переносна скринька вже була на дільниці, тому, в принципі, вже повернулися члени ДВК, які от ходили до виборців додому, щоб вони змогли проголосувати. Тому, в принципі, по тих термінах, дедлайнах, які зазначені в законі, вони до 17-ї мали повернутися, як би там не було, але вони ще, виходить, раніше повернулися. Ну, на дільниці був спокій, в принципі, але активно люди йшли на дільницю. Пане Миколо, наскільки прогнозованими вважаєте результати голосування у другому турі на Хмельниччині? Без прізвищ. А що ж тут багато прізвищ не назвеш? Ну, я не знаю. Ви розумієте, що можливо, і соціологічні опитування, і особисті розмови, спілкування. Мені здається, що чогось непередбачуваного не принесуть. От, тому що, у всякому разі, прихильники попередніх претендентів, вони абсолютно залишилися на своїх позиціях. От, тобто ті, що голосували за них в першому турі. Ну, а в другому турі я також бачу, що, в основному,
основному, якщо були в когось протестні настрої, значить, але вони когось старалися вибрати з тих претендентів, які їм вважалися, значить, також і несуть якісь зміни. От. Ці протестні настрої, значить, ну, от мало кого, значить, щось переконало між цими двома турами. Говорили про те, що буде якась бомба закладена, що щось вибухне, і все. Ми бачимо, що в роботі претендентів нічого незвичайного не було. Ну, і врешті всі абсолютно нормально сприйняли от, ці передвиборчі дебати. От, так вони внесли якоїсь елемент шоу, але, ну, ви знаєте, якось я згадав, є кількарічний запис після виборів президента Російської Федерації, от, коли він йде по абсолютно спустілій Москві, значить, між тими візантійськими шпилями, от, в Кремлі, от, мені здається, це теж шоу, але, значить, там шоу одного чоловіка, у нас шоу демократії, от, політика завжди почасти шоу, то мені здається, значить, а тим більше такі передвиборчі справи, то мені здається, значить, десь оце було присутнє. Але говорити про те, щоб якісь зміни будуть в тому розкладі, значить, які передбачалися і перед першим туром, мені здається, що їх не буде. Пані Альоно, на початку кампанії ви заявили про свою аполітичність. От важко було її дотриматись до кінця? Звичайно, було важко, тому що кожний допис, він сприймався прихильниками одного кандидата негативно, інший допис про інших так само негативно. Тобто ти себе відчуваєш якимось таким каменем, на який нападають то з одної сторони, то з другої. Я просто після деяких таких дописів, просто чисто інформативних, я зробила от навіть собі обіцянку, я написала, що до 21 квітня я взагалі жодного допису про політику не напишу. Я от дотрималася. Багато людей говорять, що це неправильно, що публічні люди мають висловлювати свої погляди. Я ж рахую, що я є такою ж самою людиною, таким самим виборцем, який має право, відповідно до законодавства, мати таємницю голосування і не розголошувати так свій вибір. Я не скажу, що він для мене був легкий. От я до останнього все ж таки обдумувала варіанти, але я навіть от коли написала, що я проголосувала, і мене почали запитувати, тому що, ну, все ж таки цікавляться люди, як от ти проголосувала. І я чітко заявила, що від мене ця інформація не піде. Але єдине, що я можу от заявити в будь-якому випадку, щодо одного, щодо другого кандидата, у випадку їхнього обрання, будуть претензії від мене як громадської діячки, активістки, тому ні одному, ні другому весело не буде. Якби на моєму хоча б рівні, тому що зараз от говорять, що ніби може громадський сектор трошечки по-іншому себе почне поводити. Ну, той громадський сектор, який остався аполітичним і який не почав висловлювати от свої вподобання, він буде і так і далі тримати свою лінію. І перед цим нас ще парламентські вибори, і нам ще треба буде нелегкий період так само прожити. А вони вже будуть починатися, на мою думку, вже дуже скоро. Пане професоре, а вам не доводилося розбороняти студентів чи курсантів, втручатися в їхні конфлікти? Ну, теж пов'язані з передвиборчими настроями. Ну, я не настільки самовпевнений, щоб вважати те, що я завдав десь після виборів вже якоїсь такої великої шкоди нашому вже новому президенту. От. Ну, але молоде покоління, воно взагалі більш себе комфортно відчуває, так, в сучасній добі. От. Але мені здається також, що з однієї сторони потрібно, звичайно, той, хто має на це якусь свою думку і так далі, тому що потрібно пояснювати. Я, мабуть, думаю, не стільки те, за кого потрібно голосувати, значить, а, мабуть, потрібно пояснювати, значить, що має привнести новий президент, так, чи нова людина на президентському, на президентській посаді для розвитку, подальшого розвитку нашої держави. От, тому що ці вибори були дуже важкі для виборця. І так, хоча й от це якась неприязнь, яка виливалася так в соціальних мережах, в безпосередньому спілкуванні, вона показує те, що люди знаходилися інколи на протилежних полюсах, інколи не розуміли, чого вони хочуть, що вони бачать в наших претендентах. І, звичайно, якщо
то були значить, якісь поради, так, від публічних людей, які б допомогли визначитися людям, то, я думаю, то абсолютно не зайве. Ви знаєте, значить, абсолютно спокійно з студентами в нас інколи виникали там якісь запитання, розмови, значить, але щоб сказати, що те студентське середовище, чи ті студенти, з ким працюю я, теж якось виплюскували, так, назовні, значить, якось неприязнь, чи якісь негативи там, такі абсолютні щодо наших претендентів, то я з таким не зустрівся. От, але я ж кажу, що в спілкуванні завжди можна було поговорити про те, значить, яке майбуття може бути в нашої держави, значить, відповідно до тих програм, які подавали наші претенденти. Зрозуміло. Наша колега Світлана Поробок довідується про активність виборців на дільниці, що розміщується у театрі імені Старицького. Це середня дільниця, чекаємо від неї на пряме включення. Вона готується до спілкування із секретарем комісії Андрієм Вузняком. Ми перебуваємо на виборчій дільниці за номером 681-488-187 виборчого округу. Тут зареєстровано 1193 виборці і на 18 годину майже половина, чи навіть більше половини з них вже проголосувало. Такі дані у секретаря комісії Андрія Вузняка. Втім, у нього зараз є свіжіші дані і зараз ми його запитаємо. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, скільки на 19 годину виборців вже проголосували? На 19 годину проголосувало близько 750 чоловік. Скажіть, будь ласка, коли були найактивніші виборці, які прийшли? Найактивніші, скоріш всього, десь з 10 ранку до 2 години. Це найактивніші виборці. Скажіть, чи були порушення зафіксовані вами, спостерігачами або, ще, або поліцією? Ні, все проходило спокійно, все нормально, без порушень. Ну що ж, ще продовжується на цій дільниці голосування. Ми бачимо, що ще приходять виборці поодинокі і до 20-ї години, я так думаю, що ще кілька чоловік проголосує. Пан Андрій був секретарем цієї дільничної комісії і на першому турі президентських виборів. Скажіть, будь ласка, скільки людей з вашого досвіду може прийти ще до 8-ї години проголосувати? Ну, на першому турі 840 чоловік проголосували. Я думаю, десь так, плюс-мінус така кількість збирання. Останні твори. Чи приходять виборці на виборці? Так, приходять, приходять, щоб виборці. Студія. Це була Світлана Поробок і включення із дільничої виборчої комісії, яка розташовується у театрі імені Старицького. І маємо телефонний дзвінок. Не маємо вже телефонного дзвінка, але доповню інформацію по області. 44,85% виборців Хмельниччини проголосували станом на 15 годину. Такі попередні дані наводять на офіційному сайті ЦВК. Дотепер ця інформація не оновлювалась. Додам, що активність мало відрізняється від тієї, що була у першому турі, практично на 1% менше. Найактивніше, як і 31 березня, голосують на територіальному виборчому окрузі номер 191. Це Віньковецький, Дражнянський, Летичівський, Старокостянтинівський та Старосинявський райони. Найменша явка на виборчому окрузі номер 192 – це межі Городоцького, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів. От така практично аналогічна активність в обох турах. Про що свідчить? Як вважаєте, пане Миколо? Ну, я вважаю, що той виборець, котрий визначився ще перед першим туром, він і залишився. От. Тобто, можливо, він був активний з тим, щоб голосувати. Так? Тому що я, наприклад, сьогодні чув, значить, від однієї знайомої, що я пішла і закреслила обидва прізвища. Так? От. Але вона все рівно ходила. Так? Значить, і я так собі думаю, що ті, що визначилися і відчувають, особливо старше покоління, відчувають за себе, за собою якийсь громадський обов'язок, що обов'язково потрібно піти на вибори, от, або підтримують того чи іншого кандидата, вони визначилися вже в першому турі, і от вони так і продовжують голосувати і бути активним. Це перше, ну і друге, що весняна пора, я думаю, що багато кого з наших земляків немає сьогодні в Україні, немає сьогодні в Хмельницькому передусім, от,
вони десь на заробітках, і тому, звичайно, це теж велика кількість. От, хоча ми знаємо, що там от польський, в Польщі, то на тому виборчому округу, чи в тих виборчих округах, там проголосувало сьогодні навіть більше. Тобто це свідчить, що тих активних виборців поїхало туди за цей час ще трохи, і вони голосують сьогодні там активніше, ніж голосували в першому турі. Пані Альоно. Ну, взагалі, для мене це показник свідомості, звичайно. Якщо в нас немає таких великих перекосів, але це свідчення того, що в нас, в принципі, як президентські вибори, так і парламентські, вони більш популярніші, і люди активніше беруть участь. Якщо говорити про місцеві, то трішечки менша, зазвичай, явка. А якщо говорити про другий тур, наприклад, там, виборів міського голови, то він, зазвичай, в нас має меншу ще явку. А в даному випадку люди дійсно свідомі, і мені це подобається, що дійсно немає такого. Ну, особисто я в своєму оточенні не чула якихось таких кардинальних думок, що ми не підемо, там, тому що нема за кого голосувати. Дійсно, варіант зіпсувати бюлетень, на мою думку, краще, ніж хтось потім його якось використає. Тому от більше керувалися таким підходом, і йшли люди, або обирали, тому що дійсно, якщо в нас було 39 кандидатів, залишилося 2, звичайно, багато людей залишилося без тих кандидатів, за яких вони голосували. Ну, я в тому числі. Тому мені було якби потрібно заново аналізувати все і приймати рішення. Якщо я думаю зараз процесом децентралізації, то подивимося, як будуть ходити на місцеві вибори. Коли побачать, що місцеві депутати мають кошти, вони можуть щось вирішувати, то я думаю, що буде в іншу сторону схилитися чаша. Так, і маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло? Здравствуйте, слухаємо вас. Доброго вечора. Це вас турбує красивий. Скажіть, будь ласка, от таке в мене питання. Кожен раз, коли вибори, нас футболять, що знає куди, ті голосувати. О, ми тут біля нас через дорогу дві виборчі дільниці. Це школа номер 2 і міський будинок культури. Запрошення нам ніколи не приносять. О, і це постійно, от я ходжу в Красивий на четвертий етаж, кожен перед виборами. Ми вас включимо, перенесемо і так, і ніхто нічого не робить. Це або спеціально так роблять, щоб ми не проголосували наші бюлетні, що іспользували. Ми зрозуміли ваше питання, дякую. Думаю, пані Альоно, ви так, маєте на це відповідь. Я от чим в принципі під час цих виборів займалася, для мене спостереження не було метою щось виявити, якісь порушення, а більше запобігти тим порушенням. Тобто я інколи і членам ДВК і радила якісь порушення не робити, як людина, яка навчала їх, так, яка є тренером. І в загальному для себе я так само виявила багато проблемних моментів і в законодавстві, і в нормативних актах. І дійсно, на сьогодні навіть можна говорити і про мене. Тобто ми живемо поблизу, коло будинку є дільниця, на яку йдуть виборці, які живуть далі. Ми ж маємо йти, маючи там за будинком дільницю, йти ще далі. Тобто, і я знаю, я коли на місцевих виборах балотувалася, я дуже багато негативу наслухалася від людей похилого віку, яким важко туди було йти. Тому дійсно питання от розміщення дільниці вартує того, щоб його піднімати. Але є ще проблема розміщення, тому що я, коли прийшла на свою дільницю, вона виявилася перебудована. І вона вже не є, немає тієї площі, яка була. Тобто там 90 квадратних метрів, яких мають бути для великої дільниці, абсолютно вже немає. Абсолютно в 2 рази зменшився хол. І це ніхто не перевіряє. Тому от такі речі, плюс до мене навіть члени ДВК підходили і такими просто слізними моментами просили, каже, передайте, будь ласка, там в ЦВК, нехай вони вже подумають щось з цими кабінами для голосування. Ну, ми їх робимо незрозуміло з чого, вони схожі незрозуміло на що. Ну, невже їх не можна замовити функціональними, наприклад, як скриньки для голосування, які, в принципі, з виборів на вибори залишаються. Можна вже щось подумати і більш так технічно. От сам виборець вплинути на, от як в Красилеві, так і в Хмельницькому, на те, щоб в зручніших місцях для Він обґрунтує, що йому потрібно голосувати на іншій дільниці?
у нас зміна місця голосування відбувається суто тільки з підстав відрядження, там робота і тому подібне. Тому або хвороба, це коли до тебе приходять. По-іншому вони не можуть просто собі вирішити, що вони хочуть на іншій дільниці голосувати. Вони приписані до певної дільниці. Є розподіл, і територіальні округи не виборець визначає. Не впливає, так. Порушення зафіксовані в області станом на 16 годину, озвучив заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський. Послухаємо і продовжимо розмову. Виборчий процес на Хмельниччині розпочався спокійно. На кожній з 1537 дільниць за порядком стежить працівник поліції. Їм надають допомогу також працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та члени громадських формувань. У містах та районах області працюють посилені патрулі. Безпосередньо сьогодні на день голосування на 16:00 зареєстровано 10 повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. Серед основних чи найбільш чисельних – це недостатня кількість великих скриньок для проведення голосування. Це не є будь-яким адміністративним чи кримінальним правопорушенням, разом з цим це є порушенням саме виборчого процесу. І тому відповідним чином зареєстровано та проведено перевірку. Маємо дві спроби виносу бюлетеня. Разом з тим працівники поліції разом з членами виборчої комісії вчасно зупинили правопорушників, в зв'язку з чим ситуація була вичерпана. Крім цього, є повідомлення про голосування без паспорта, яке не знайшло свого підтвердження. Крім цього, повідомлення щодо перебування в кабінках для голосування, ручок, чорнила яких стираються. Зазначена інформація була перевірена і також не знайшла свого підтвердження. Також повідомлення про один можливий підкуп виборців, яке не знайшло свого підтвердження. Крім цього, маємо два факти фотофіксації бюлетеня. При цьому, якщо в Хмельницькому відділі поліції стосовно з громадянином просто було проведено профілактичну бесіду, то по Вінковецькому відділенні поліції маємо один складений протокол за правопорушення, передбачене статтею 212 зі значком 10 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме агітація в день виборів. Тому що зазначений громадянин не лише сфотографував свій бюлетень, але й виклав його в мережі Facebook та Instagram. Хотів би звернути увагу громадян, що відповідальність за такі дії сягає від 510 до 850 гривень. Загалом вибори на території Хмельницької області проходять спокійно, без системних порушень. Окрім що згаданого, в опорі повідомили ще про виявлення померлих осіб у списках виборців, йдеться про дві дільниці. Пані Альоно, можливо, маєте ще чим доповнити, от почути з власного спостереження от уже в більш пізній час? Я, на жаль, чи на щастя, напевно, чи на щастя, не в своєму районі не чула цього разу. У мене минулого разу був випадок, коли громадянин хотів забрати свій бюлетень, і він був впевнений, що це його власність, і він хоче з ним от все зробити, що він собі захоче. Такий випадок був. А в загальному немає. Але є в мене насторога така, я от навіть писала в ранішньому своєму дописі, що я була однією людиною, яка не є членом дільничої комісії. Тобто більше на дільниці нікого не було. Ситуація дуже катастрофічна в тому, що кандидати, ми бачили, не могли заповнити кількість членів ДВК в дільницях, а вона була не маленькою, починаючи там від 6 і закінчуючи 8 кандидатурами, які потрібно було подати. Тому їм наповнити було важко і взагалі склад кожної дільничої комісії. Я вже не говорю, щоб ще і знайти спостерігачів. Тому я особисто була б щаслива, якби питання це піднімалося, і питання професійності членів комісій. І я вже не говорю про оплату, тому що на сьогодні члени ДВК працюють в один день, там 250 гривень нараховуються, це з податками. Це взагалі смішні кошти. І ми хочемо, щоб в нас були хороші, якісні, демократичні вибори. Люди реально погоджуються, і чесно, я навіть в минулому, коли був перший тур, я писала, що їм пам'ятник за це треба. Коли вони приїжджають в ОВК і добу стоять і чекають, що
щоб цю документацію здати, прозвітувати. Ну, в нас так пощастило минулого разу, що, в принципі, от там з першої години ночі активно стояли в черзі, і, в принципі, там до вечора були всі дільниці прозвітували. Тому ніби так все добре, але з другої сторони, чому так люди, які вже погодилися так допомогти зробити от вибори, організувати, чому вони мають так мучитися, і вони навіть матеріально не отримують компенсацію? Це робота, як мінімум, нічний час. І вона не має оплачуватись. На сьогодні ринок праці є, і 200 гривень, ну це не оплата, вибачте мене, за добу чи дві роботи. Пані Альоно, я бачу по часу, що маємо вже вас відпускати. Обіцяла вам це зробити так, до закриття виборчої дільниці. Глядачам, що просто я хочу на свою дільницю все ж таки повернутися і поспостерігати до завершення всього процесу, і потім ще відвідати ОВК. Дякую вам, пані Альоно. Дякую. І маємо ще телефонний дзвінок, і залишаємося з паном Миколою. Слухаємо вас. Алло? Це я ще раз говорю. Місто Красилів. Володимир Карпюк вас турбує. Вулиця Грушевського, 142А. Тут через дорогу у нас дві виборчі дільниці. Ну ми ходимо, люди похилого віку, аж в районний будинок культури. От. І нам так, і не запрошень немає ніяких. Вже ми на протязі, напевно, разів 5 чи 6. Як тільки я приходжу туди до виборів, на четвертий етаж в адміністрацію, нам кажуть... Пане Володимире, ви вже про це розповідали. Так, до сьогоднішнього дня. От. Я не знаю, чи ви поможете нам, чи ні. Пане Володимире, дякуємо вам за дзвінок, але у нас зараз в студії немає людини, яка може якимось чином вплинути на цей процес. Я би порадив, пане Володимире, ви просто не приходьте і не вірте, що вам скажуть, що зробіть. Один раз прослідкуйте, щоб вони справді вас перенесли із списку однієї дільниці в список іншої дільниці. Якщо ви там будете викреслені, а в іншому списку вписані, то після того ніхто вас звідти вже знову ж таки самостійно не викреслить. Просто не вірте обіцянкам, а один раз від початку до кінця прослідкуйте. Дуже швидко у вас буде шанс, у нас восени парламентські вибори. І згідно з аналізом опори, 77 осіб, а це 73%, що включені до складу окружних виборчих комісій Хмельницької області для організації підготовки та проведення повторного голосування чергових виборів президента, працювали в ОВК відповідних округів і в першому турі виборчих перегонів. От яке це має значення? Як вважаєте, пане Микола? Ну, ви розумієте, вся справа в тому, що якщо справді така проблема, значить, що немає кого включати взагалі, а для того, щоб працювали виборчі комісії, повинен бути їхній склад, тому що тоді може бути і таке, що може бути недієздатна комісія. От, ну, добре, що, ну, погано, що у нас низька явка, але в такому випадку, значить, дільниці справляються. От, якби явка була під 100, неповна, значить, неповний склад, і це неможливо зробити. Але я думаю, що це свідчить порушення, на мою думку, такі, слава Богу, значить, що показує все-таки вищу зрілість нашого суспільства, причому з двох сторін, значить, і з сторін кандидатів, і з сторони самих виборців. От, ми пам'ятаємо і ті каруселі, і печеньє, і там, я вже не пам'ятаю, як там, от, різні ці схеми були на початку століття, так, на перших от тих виборів. Ми бачимо, що зараз близько такого немає. Ну, і законодавство змінилося, значить, і немає такого. Тобто, вже розуміє, чи те, що це буде опір населення, то вже і кандидати не стараються, хоча б ми прекрасно бачимо, що могли б багато з кандидатів в першому турі от мати якийсь адміністративний ресурс. Значить, вони не стараються цього робити. Більше того, на самих виборах, коли дуже дивно, що не було сьогодні спостерігачів на дільниці, де була колега, але взагалі-то дуже багато спостерігачів, ну і мати якісь проблеми, ми сьогодні знаємо, значить, на кандидата Зеленського,
цього складений був адмінпротокол, тому що я не розумію, навіщо це він зробив, значить, але взяв і показав там всім, за кого він проголосував, що заборонено законом. Могли б йому підказати вже в такій серйозній справі. От. То тому мені здається, що от те, що от було названо, ну ви знаєте, це якось в мене був знайомий, який збирав номерки із всіх гардеробів, де він залишав свої пальто, десь там, значить, театрів і так далі. Ну, от так він, так, було в нього таке хобі. Ну, я думаю, що якщо ми сьогодні почули про бюлетень, то хотів, значить, ну, це в тому ж самому, так. Це швидше всього, що хобі, так, він з кожних виборів собі забирає бюлетень. Це залишається часу, тому але це не складно. Хочеться зазирнути ще на дільницю подалі від Хмельницького. От Старообрядці, села Петрашівка у Віньковецькому районі, після нічного богослужіння у храмі пішли на виборчі дільниці, їх там дві. Село умовно поділене на дві частини, українську і російську. Як там голосували, бачила Тетяна Ворожцова. Це подружжя Олексія і Людмили Галкіних. Родина після нічної служби у церкві пішла на виборчу дільницю, аби проголосувати. Кажуть, якщо обранець їх не пройде, то виступати проти не будуть. На краще життя. Звісно, не змінення к лучшому. Що ж, хто ж хоче худшого? Худшого не хочуть. Земля не зупиниться, буде крутитися далі. Так і буде. Все буде добре. Старовірка Ірина Галкіна – сьогодні член дільничної виборчої комісії. Жінка розповідає, все життя пропрацювала в школі завідуючи бібліотекою. Після виходу на пенсію пішла до церкви працювати касиром. Каже, у селі проживають люди різних національностей. Общаємося всі, русські, українські, в нас нема, в нас в кожній хаті є і русські, і українські. І всі ми дружимо, все нам хорошо. Ми надіємося, що якийсь може хтось колись, чи якусь дорогу, чи якесь щось. У нас раніше була школа, був свій медпункт, оцей, що ви тут в ньому, магазини. Ну, а зараз менше. Хочемо, щоб трошки колись хтось звернув увагу. Цю дільницю під номером 6820099 у Петрашівці називають російською. Знаходиться дільниця у фельдшерському пункті. По списку в нас 274 особи виборців. Наша дільниця особлива тим, що в цьому списку десь приблизно 200 чоловік старообрядці. У нас теж активна всі. Всі старообрядці також ходять голосувати, тому що ми вболіваємо не тільки за наше село, за нашу церкву і за всю нашу країну. У нас сьогодні була нічна служба. У нас всі після служби, після нічної служби. Це дуже важко, повірте мені. І ми зараз всі тут. Ми російська православна старообрядська церква в Україні. Ми хоч і говоримо російською, але ми українці також. Поселення старообрядці у Віньковецькому районі існує близько двох століть, каже отець Віктор. За його словами, дослідниками знайдені документи, в яких зазначається, що перших парафіян священник отримав у 1881 році. На даний момент у нас існує один храм. Це храм Успіння Пресвятої Богородиці. У довоєнний час був покрова Пресвятої Богородиці. На даний момент близько 200 дворів. Це 400-500 чоловік. Втомлені, не втомлені, люди сподіваються на краще. І в якому вони стані? Йдуть виявляти свою волю. Законослухняні громадяни все це виконують. Інша дільниця українська розташована за 1,5 кілометри у місцевій школі. На нашій дільниці присутні старовіри, вони включені в списки в кількості 37 від загального числа виборців, котрі мають голосувати. В нас загальне число 403 виборці, тобто їх 37 в цьому складі. Станом на 14 годину на дільниці, що розташована у фельдшерському пункті, російський, проголосувала 95 старовірів. То ми почули про умовно російські українські дільниці, а знаємо, на Шаровечці проживає багато поляків, десь ще в районах інші національності. От етнічність може якось позначатись на от сьогоднішньому волевиявленні? Ну, можливо, те, що, скажімо, до сьогоднішнього дня, так, от, але він не займав ніякі адміністративні посади, один з кандидатів, він все-таки був більше російськомовний. От, то от тільки в цьому випадку, значить, якщо це російськомовна громада, так, от, я думаю, що в цьому випадку, можливо, вони
можливо, вони щось можуть таке по собі надумати, значить, що для них це буде краще. От, а взагалі-то, ну, на Хмельниччині тим більше, значить, це не захід, схід і так далі. Тут я от просто не бачу цього розколу. От, між тими етносами, які проживають на Хмельниччині. А от ще на Хмельниччині в складі нових окружних виборчих комісій, які Центральна виборча комісія сформувала до повторного голосування, суттєву перевагу отримали жінки. Їх 64% і більшість керівних посад також дісталися жінкам, повідомляють спостерігачі «Опори». От про що це свідчить, як думаєте? Сьогодні дуже багато говориться у нас в Україні і на Хмельниччині про гендерну політику, підходи і так далі. Але я вам скажу, що, на жаль, останнім часом, на жаль, справді, я це кажу, значить, останнім часом, це не стільки через оці розмови, так, про гендерну політику і так далі, а просто через те, що на сьогодні в суспільстві падає роль чоловіка. Значить, чисто чоловічі професії, так, вони на сьогоднішній день або відмирають, або вони розмиті, і, ну, візьмемо ті самі Збройні Сили, куди, значить, активно приймають, чи інші силові структури, куди приймають жінок. Так, це перше. Друге, чисто чоловіча робота, дров нарубати, покопати і так далі, вона також, як така, що постійно існувала в українській сім'ї, значить, вона майже зникає, а можливо і зникає. От, а жіноча залишається. От, і я думаю, що жінки стають, можливо, не бажаючи цього, але стають все більше відповідальні і більш навантажені в цьому суспільстві, і вони таким чином більш активні. Тому це закономірне явище на сьогоднішній день для всієї України. Так, дякую вам, пане Миколу. Насправді непомітно збіг час. І зауважу, що з 19:30 на першому загальнонаціональному каналі Суспільного мовлення розпочався вже підсумковий випуск «Зворотнього відліку». У студії в Києві працює Павло Казарін та Мирослава Барчук. Прямо зараз вони очікують на включення з брифінгу національного екзит-полу. Ми передаємо слово нашим колегам в столиці. Залишайтесь на Суспільному. Гарного вечора, нехай щастить.